Добрий вечір. В прямому ефірі програма «Тема дня». В студії для вас працює Наталя Зворигіна. І сьогодні ми говоритимемо про те, як створити безпечний суспільний простір і як убезпечити громадян від шкідливого впливу негативного пасивного коріння у публічних місцях. Дякуємо за жестову мову пані Галині Воротніковій. А я нагадаю нашим телеглядачам, що закон про заборону паління у громадських місцях набув чинності ще 16 грудня 2012 року. І сьогодні ми поговоримо про його дію з нашими гостями. В студії у нас пані Таміла Шумна, професорка кафедри факультетської педіатрії Запорізького державного медичного університету, та пан Станіслав Скалозуб, громадський активіст, член екокоаліції Запоріжжя. І додам від себе, що пан Станіслав просуває ідею чистого суспільного простору. Добрий вечір, друзі. Добрий вечір. Я вас вітаю і дякую, що відгукнулися і погодилися поспілкуватися з нами у прямому ефірі. І маю для вас перше запитання. Чому вас непокоїть ситуація із палінням у громадських місцях? Пані Таміла, вам слово. Дякую за надану можливість. Я, по-перше, дитячий лікар, тому, безумовно, ми всі знаємо, що паління має токсичний вплив, по-першу чергу, на дитину. Серцево-судинні захворювання, легеневі захворювання, захворювання респіраторного тракту. Потім, коли дитина дорослішає і у дорослих розвиток хронічно-обструктивного захворювання легень, безумовно, це має великий вплив, токсичний вплив паління, тому що вторинний сигаретний дим, він має 4 тисячі шкідливих речовин. Із них від 250 до 400 є дуже токсичний. На перший, безумовно, самий токсичний є никотин, але є ще і такі речовини, як сажа, як полані. Тому безумовно, що ці речовини призводять до різноманітних захворювань, як серед дітей, так і дорослих. Пане Станіславе, ваша думка яка з цього приводу? Ну, дякую пані лікарці, що вона сказала все. Да, куріння навіть пасивне, воно дуже шкідливе, не тільки цигарок, кальянів, і навіть вейпів, і навіть модних зараз айкосів. І мені, як людині, да, притомні, хочеться жити довго, щасливо, побачити світ, що після себе залишити. І як молодому батьку мені хочеться, щоб мій син і мої майбутні діти теж були здорові. Тому хочеться перебувати в здоровому суспільстві, де можна вільно дихати. Я зараз хочу, щоб ми переглянули відеозапис ситуації, яка виникла на одній із зупинок у нашому місті. Свідок це зняв і виклав його в ефір. Це було, можна переглянути у соцмережі. Ми бачимо, як чоловік палить просто, а тут же розгортається сварка між двома жінками. Одна жінка робить зауваження йому, а інша жінка заступається начебто. Це типова ситуація, яку ми можемо спостерігати на будь-який зупинок у нашому місті. Я прошу вас, от ви бачите це, прокоментуйте, будь ласка. Типова ситуація, стандартна. І насправді ви праві, що половина суспільства ще буде захищати, і водія маршрутки, які палить на ходу, і звичайних громадян, які курять. Тому що у нас, на жаль, суспільство ще не розуміє повністю, чому це погано. Тобто вплив, скажімо так, і наслідки теорії розбитих вікон для людей не зрозумілі повністю. Ну, таке. Пані Таміла, ваша думка? А я хочу додати, що на світі існує 7 мільйонів таких людей, які палять. І з них 600, від 600 до 900 тисяч у світі потерпають від пасивного паління. Тому ця людина, можливо, ще не знає, що вона потрапляє в зону ризику по розвитку, по-перше, і онкозахворювань, і обструктивних захворювань легень, і кардіоваскулярного ризику. І у нас на Україні 110 тисяч курців щороку вмирають.
Ми спробували з'ясувати, як взагалі ставляться до такої ситуації запоріжці. Ми пройшлися проспектом і записали думки тих, хто нам зустрічався. Я хочу попросити показати цей наш бліц. Він не претендує на соціологічне дослідження, його не можна оцінювати як соціологічне дослідження. Втім, він дає нам уявлення про те, як люди ставляться до тих, хто стоїть і палить на зупинках або в інших місцях громадської там скупчення. Будь ласка, покажіть нам цей бліц. Я не курю. Я не палю. І тому, якщо біля мене хтось палить, то, зрозуміло, мені доводиться відходити в сторону. Навіть на зупинці громадського транспорту я змушена відходити. Та проблема створюється... Проблема створюється для дітей. Для дітей, так, це проблема. Плохо, звісно. Плохо. Погано, дуже погано. А що поробиш? Забороняти треба. Запрещати треба. Плохо відносимося, тому що вважаємо, що... Погано ставимося, бо знаємо, що для цього є спеціально відведені місця. Ці люди, які знаходяться поруч, вони також від цього страждають, а їх не питали, хочуть вони цього чи ні. Плохо відносимося. Погано ставлюся, дуже погано ставлюся, адже є спеціально відведення місця, де можна палити. Тож їм варто відійти від зупинки до такого місця і там палити. Не думають о тому, що... Вони не думають про те, що спричиняють незручності іншим людям. Я сама не курю. Я сама не палю, веду здоровий спосіб життя і вважаю, що у громадських місцях палити не можна. Це заборонено. Це проблема. Вона полягає в тому, що є люди, які не палять. Поруч ще бувають діти, і вони мусять дихати цим шкідливим димом. Вони заважають іншим. Це неприємно. І це шкідливо для навколишнього середовища. От такі думки у запоріжців. І зверніть увагу, що жоден із нами зустрінутих людей не схвально не відгукнувся про тих, хто палить. Да? От у мене до вас зустрічне питання. Як ви вважаєте, що треба зробити, щоб упередити такі явища, як паління у громадських місцях? Що зробити для того, щоб поборотися з ним? Пані Тамілочка? Я хочу навести слова нашого президента, що, по-перше, треба починати з себе, бо у кожного своя правда і Європа в своїй голові. Тому, безумовно, треба самим не палити і слідкувати за тим, і робити, не соромитись, і робити зауваження навколишнім людям, якщо вони палять у громадських містах, безумовно. Пан Станіслав? Ой, тут має бути низка ціла дій, які мають бути проведені. Перш за все, це потрібно спрямувати зусилля лідерів думок громадських на те, щоб вони засуджували це явище. По-друге, потрібно, щоб інспектори відповідних департаментів міста, от, я знаю, департамент з благоустрою, здається, має цим займатися, і має право штрафувати за це, і представники поліції, щоб вони, скажімо так, займалися реальними покараннями за ці правопорушення. Тому що, наприклад, з власного досвіду я жодного разу не зміг добитися, щоб поліцейські оштрафували когось по адміністративному правопорушенню. Я вам можу навести статистику, я викликав близько 25 разів за 2 роки минулі поліцію, не стосовно куріння, а стосовно розпиття спиртних напоїв в громадських місцях. Жоден раз нікого не оштрафували, жоден. Мало того, в 70% поліцейські просто не приїздили на такі виклики. От і все. Я хочу, щоб ми послухали, як пропонують боротися з цим явищем наші співгромадяни. Ми також запитали їх про це під час нашого бліцу. Покажіть нам, будь ласка. Необхідно відвести для них спеціальні місця для паління, де може зібратись і молодь, щоб посидіти і покурити. Я так вважаю. Адміністративна відповідальність, вона присутствує у нас. Для цього є адміністративна відповідальність, для цього є органи, які мають із цим боротися. Це залежить від людей, від їх мнення, від їх... Це залежить від людей, від їхньої думки. Це треба з дитинства виховувати людей. Але якщо вони вже виросли, то вже нічого не допоможе. Треба залучати поліцію. Це єдиний спосіб. Ну, не знаю, це більше від людей, мабуть, залежить.
Не знаю, це, мабуть, більше від людей залежить. Зауваження треба їм робити, але не всі ж реагують. Не всі ж реагують. Я вважаю, що повинні бути... Я вважаю, що мають бути контролюючі органи, щоб звертати увагу і підвищити штрафи. Штрафами? Боротися штрафами, а штрафи має виписувати, мабуть, поліція. Можна щось предпринимати. Якось треба щось робити. Мені здається, що це має робити адміністрація міста. Треба оті штрафи, які прописані в законі, з них знімати. Надо властям, наверно, боротися. Треба владі якось реагувати. І самі собою мусимо опікуватись, дбати про виховання. Отакі думки у запоріжців. І, до речі, вони перегукуються з тим, що ви тут говорили. А я зауважила, що вони здебільшого апелюють до правоохоронців. Ми також поспілкувалися з поліціянтом Денисом Кияшком, поліцейським 2-го батальйону 1-ї роти 2-го взводу управління патрульної поліції в Запорізькій області, сержантом поліції. Давайте послухаємо його думку і що він нам розкаже. Гарний хлопець, до речі, так. Да. Взагалі, коли ми бачимо такі дії, якщо це є місце, в якому заборонено вживання алкоголю або тютюнових виробів, то звісно, що поліцейський, якщо немає іншої, більш серйозної якоїсь там виклику, наприклад, да, що є необхідність реагувати на інші більш серйозні правопорушення, то він повинен взагалі реагувати на такі порушення тим, щоб як мінімум підійти до цієї особи, представитись, пояснити причину звернення, чого саме до нього звертаються, та пояснити, згідно чого не можна порушувати, ну, в даному випадку, паління, заборонено тютюнопаління взагалі. Там, зокрема, є і ліфти, таксофони, і це навчальні заклади, заклади охорони здоров'я, в громадському транспорті, на спортивних спорудах, будівлях, в органах державної влади, на зупинках громадського транспорту. Поліцейський повинен розглянути справу про адміністративне правопорушення, оскільки даний вид правопорушення відноситься саме до адміністративних, згідно всіх процедур. Якщо ми кажемо про людину, яка, можливо, не знала, ну такі є категорії, але вони ведуть себе чемно, якщо їм робить зауваження, вони вибачаються, кажуть, що більше цього робити не будуть, то звісно, що тут і мова не буде про те, щоб виписати, наприклад, штраф. Тут дуже важливо виховання, і виховання в тому числі і дітей, і в школах, і в дитсадках, про те, щоб пояснювали, як не можна робити. І головне виховання саме батьків, вірніше, батьками дітей. Тобто своїм особистим прикладом вони показували, що паління – це не добре, це не добре для здоров'я, і звісно, що є місця, де не можна взагалі палити. Але якщо є можливість зробити зауваження цій людині, то ну, не бачу в цьому проблеми. Але ж, знову ж таки, яка буде реакція від тої особи? Ніхто не знає. Якщо людина побоїться це зробити самостійно, нехай викликає 102 і наряд поліції тоді вже буде приймати міри. Все залежить від того, чи визнає провину свою людину. Якщо визнає, то там складається постанова з притягненням до відповідальності. Якщо ж не визнає, то там і протокол, і постанова. І далі що відбувається? А далі нічого. Постанова направляється на виконання, все, тобто штраф, який повинен бути виплачений. За перший раз це попередження або штраф від 51 до 102 гривень. Службовий планшет, в якому є всі дані стосовно особи, якщо вона не перший раз протягалася протягом року, то там буде зазначено і дата, і серія номер постанови, якою притяглася до відповідальності. І за повторності там вже буде більший штраф, якщо я не помиляюсь, від 51 до 170 гривень. Повинна бути взаємоповага між людьми. Якщо ми не знаємо якихось законів чи щось, то ми повинні розуміти, що якщо я палю цигарку, цей дим подобається, наприклад, мені, то це ж не значить, що він подобається оточуючим. Якщо це місце навіть і не є в переліку заборонених, то краще відійди у сторону, спали свою цигарку, зменши своє там життя на кілька років. Але не заважає іншим людям. Тобто це саме відношення людини до інших осіб. Ми почули позицію поліціянтів.
От я хочу зацитувати статтю 13 цього закону. Забороняється куріння тютюнових виробів на робочих місцях та громадських місцях за винятком спеціально для цього відведених місць. Власник або уповноважені ним особи чи орендарі відповідних споруд, окремих приміщень зобов'язані відвести спеціальні місця для куріння, обладнані витяжною вентиляцією чи іншими засобами для видалення тютюнового диму, а також розмістити наочну інформацію про розташування таких місць та про шкоду, якої завдають здоров'ю людини куріння тютюнових виробів чи інші способи їх вживання. Законом можуть встановлюватися інші обмеження щодо місць вживання тютюнових виробів. А скажіть, будь ласка, чому тих, хто палить, треба обмежувати? Тому що вони, по-перше, шкодять собі, а вони ще шкодять всім іншим людям. Якщо вони будуть курити там, де їм заманеться, то ми будемо в суцільній хмарні диму постійно перебувати. У нас і так місто Запоріжжя, воно з поганим станом довкілля, дуже з поганим. А куріння і тютюновий дим ще погіршує в рази все це, тому що це локально. Якщо так можна ще кудись вбігти, там закрити вікна, то тут вже не вбіжеш, вікна не закриєш, коли на зупинці стоїш. Пані Таніло? Я згодна з паном Станіславом, тому що тютюновий дим має токсичний вплив саме на епітеліальні клітини бронхів, а вони у відповідь виробляють запальні цитокіни, які можуть призводити і до розвитку бронхіальної астми. Бо тютюновий дим є і тригером, з одного боку, тригером, який підсилює активність бронхоспазму вже в тих дітей, яких є астма, і може бути навіть подразнюючим ефектом, теж підсилюючи і викликаючи бронхоспазм. Тому, користуючись нагодою, що я зараз виступаю перед вами, я хочу сказати, що якщо ви знаходитесь поряд з курцем і не встигли зробити йому зауваження або відійти, і почуваєте, що у вас виник бронхоспазм, будь ласка, є перша невідкладна допомога. Це рефлекторне розширення бронхів, коли ви розслаблюєтесь, повільно вдихаєте повітря через нос і видихаєте через рот. При цьому ви можете казати шиплячі звуки – жи чи ши. А якщо вже пацієнт знає, що в нього така реакція на тютюновий дим, безумовно, треба не стикатися з ним. Безумовно, треба відходити від таких курців. Дякуємо, пані Таміла. Така порада, я думаю, що вона стане у нагоді нашим телеглядачам. Хапати курця і на нього це все робити, да? Щоб він зрозумів, що це він став причиною цього нападу астми. До речі, цікаве питання, а яке покарання цим людям, які палять у громадських місцях? Поліціянт нам сказав про штрафи, а як саме це відбувається? Давайте послухаємо Віктора Низовцева, голову адміністративної комісії, начальника відділу методично-правової роботи Департаменту правового забезпечення виконкому Запорізької міської ради. Будь ласка, покажіть нам пана Віктора. В цьому році до адміністративної комісії протоколи за куріння в заборонених місцях не надходили, на жаль. В тому році до нас надходили два таких протоколи. Один було складено в місті Луцьк, інше було два вкладено в місті Львів. Протоколи за куріння в заборонених місцях нас має право складати поліція або уповноважені на те особи. В нашому місці уповноважених на те осіб додатково, окрім поліції, немає, вони відсутні. А поліція має право або розглядати на місці такий протокол, або направляти на розгляд адміністративної комісії. В нашому місці поліція вважає за необхідне та більш доцільніше, мабуть, що це так і є, оскільки різниця штрафу ніякої немає, розглядати зазначений протокол та виносити постанову на місці. За те, що вона курить в забороненому місці, вона отримує штраф 51-170 гривень, а якщо вона виконала цей недопалок на землю, то це вже стаття 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення правил благоустрою. І там штраф від 340 до 1360 гривень. Тобто вже відчутна різниця. І от такі протоколи до нас періодично надходять, як в нашого міста, так і знов-таки з інших міст, з Харкова, Львова,
і патрульні складають, і звичайна поліція. Такі протоколи до нас надходять, ми їх розглядаємо, і там зазвичай ми виносимо максимальний розмір штрафу. Щоб боротися з таким явищем, на мою особисту думку, одних дій поліції недостатньо. Щоб подолати якесь негативне явище в суспільному, повинно бути суспільство об'єднатися для цього. Тобто повинно бути як громадськість виконувати якісь зобов'язання та роботи, поліція та місцева влада. От, наприклад, як в місті Бердянськ громадськість бореться з продажем алкоголю вночі. Там громадські активісти вночі купують, знаходять місця, де продаються алкогольні напої, купують, фіксують, визивають поліцію або разом з громадськими формуваннями, які мають статус народних дружин, зазначено фіксують, складають протоколи, і ці протоколи знаходять до розгляду ініціативної комісії. Тобто там є співпраця між місцевою владою, яка розглядає та надає допомогу, поліції, яка фіксує або приїжджає на виклик та допомагає громадськості, та громадські активісти, які небайдужі до проблем свого місця і так само роблять. Якби в нас було таке саме в нашому місці, це б дало б значно більше користі. Ну, а гроші, ну, ці гроші надходять, звісно, до місцевого бюджету і витрачаються, ну, їх неможливо, ну, там так, виділити, що ось там 30, 50, 170 тисяч гривень ці надійшли, ми їх потратимо на щось ось, на таке напрямок. На жаль, чинне бюджетне законодавство не надає такої можливості. Для будь-яких витрат бюджетних коштів повинно бути відповідне рішення наших місцевих депутатів, тобто міської ради. Але, як на мою думку, ці гроші б доцільніше було потратити на замальовування наркотичних графітів. Отак відбувається боротьба із шкідливими звичками. Ми правильно почули, що нуль протоколів надійшло? Так, нуль, правильно. З початку року. Так, тобто так. Вже 6 місяців минуло і нуль протоколів. Нуль протоколів. На 700-тисячне місто. Так. Ну, я, на якому, до речі... В якому на кожній зупинці кожен день курять. Так. Правильно? Так, так. Це ж якось взагалі дивно. Дивно. А я хочу вас запитати, пане Станіславе, який досвід взагалі за кордоном? Так, да, я зробив, да, підготувався, зробив виборку. Але спочатку я хочу сказати, що я от буваю деколи присутній на пленарних засіданнях міській раді, да, в будівлі. Я то хочу сказати, сором міській владі, що в будівлі Запорізької міської ради в туалетах курять. І сморід такий, що в мене, як у астматика, наприклад, починається переднападний такий стан, що мені погано стає. Зробіть щось, будь ласка. Це неподобство. Ми скільки разів поліцейським охорони робили зауваження, казали, підіть, складіть протоколи на курців. Ігнор повний. Поліцейські. Ви мене чуєте, да? Це навіть є на відео у нас. Це було от в 18-му році, в 19-му. Тепер щодо штрафів. Да. У нас, от бачите, штрафи там від скільки там, 50 до 150, і потім, якщо недопало кинув, то там до 300, або там, якщо благоустрій міста порушив, там юрособами насправді до 1300, там фізособи не так багато. А от що я вибрав штрафи, наприклад, в найближчих країнах до нас. От, наприклад, в Молдові до 2000 гривень. Там рівень зарплат, ну, навіть менший, ніж в Україні. Угорщина, Польща. Там до 3,5 тисяч гривень в Польщі, і в Угорщині до 5 тисяч гривень штрафи складають. І, повірте мені, там по всій строгості роблять, там не панькаються. А от, наприклад, в Німеччині, от, там вже штрафи складають до 32 тисяч гривень. Повіть собі, що це дуже... Навіть для німця, який, наприклад, заробляє там 1,5 тисячі євро, віддати зарплату майже, да, цілу, вони живуть там теж... У них дорога комуналка, дорогі харчі. Віддати зарплату за штраф – це дуже дорого. Наприклад, в Баварії там повна заборона куріння. І навіть попереджають в гайдах туристичних, що будьте, як коли на Октоберфест приїжджаєте там на фестивалі, то, будь ласка, пам'ятайте про це, що куріння дозволено тільки в спеціально відведених місцях. Наприклад, в Ірландії там взагалі штрафи до 3 тисяч євро. Уявіть собі, що таке 3 тисячі євро. Ти можеш рік заробляти гроші на цей штраф. В Греції до 250 євро, 250 євро – це теж помножте на 30 сума, да, яка? І Греція теж, вона не дуже багата країна. Вона... А от в громадському транспорті, хоч покурити в Греції, як в нас маршрутчики, да, курять іноді, там 3 тисячі євро ти маєш віддати. Це ти 3 місяці маєш працювати, 3-2,5, щоб віддати цей штраф. Якщо ти власник кафе, наприклад, ти захотів, хтось тебе покурив, да, ти нічого проти не сказав, то там 10 тисяч євро ти віддаси. От такі штрафи мають бути і у нас. А в нас, вибачте, кожне друге кафе на літньому майданчику палять, кожне друге кафе хукани, мухани, курять кальяни в приміщеннях прямо. Прямо в приміщенні. Коли ти викликаєш патруль в приміщення, він просто не приїжджає. От і все, що відбувається в нас.
Ну, ми зрозуміли, що за рахунок таких людей, які порушують закон, можна суттєво поповнити міський бюджет. Да, дуже суттєво. І я сподіваюся, що серед наших телеглядачів присутні і представники влади, вони нас чують і вони візьмуть цей досвід на озброєння. Почули, да. Я вам дуже вдячна за те, що ви сьогодні були з нами, що ми поспілкувалися на таку важливу для всіх запоріжців тему. А ми з вами, шановні телеглядачі, прощаємося. Бажаємо вам міцного здоров'я. Хто палить, кидайте палити, бережіть своє здоров'я і до наступних зустрічей. До побачення.